мандрувати, не виходячи з дому. Церкви, музеї, водоспади і язичницькі святилища – найцікавіші місця Прикарпаття можна оглянути віртуально. Розробники 3D-турів певні, коли карантин закінчиться, туристи обов'язково захочуть побачити це на власні очі. Алла Пас теж в цьому переконалася. Український Стоунхендж – кам'яне календарне святилище у горах біля Космача. Пам'ятка ЮНЕСКО – церква у Рогатині, де начебто священником був батько Роксолани. Я вирушаю туди, оце просто зараз, без валіз та квитків, з екіпірування лише гаджет, інтернет та зручне крісло. Адже моя мандрівка віртуальна. На одному з туристичних сайтів вже доступні три десятки 3D-турів Прикарпаттям – від сакральних споруд до водоспадів. Нема такої інформації, що у Карпатах так компактно, розташовано дуже багато водоспадів. Туристичні принади бачимо очима панорамного фотографа Дмитра Малишева. Набивши руку за кордоном на всесвітньо визнаних локаціях, у Карпатах він знімав не лише краєвиди, фіксував найдрібніші деталі. Аби віртуальні мандрівники, рухаючи курсором, могли поблукати скелями Довбуша, як колись легендарний ватажок опришків. Чи роздивитися візерунки на писанках у єдиному у світі такому музеї. На жаль, ще технології не шагнули так далеко, щоб передавати запахи чи там почути якісь там звуки. Але те, що ми бачимо, воно так і є. Поки карантини далеко не поїдеш, віртуальні тури заманюють навіть досвідчених мандрівників. Під час карантину зараз було поглинати будь-яку інформацію, яка знаходиться поза твоїм домом, поза твоєю квартирою, було дуже цікаво. Для потенційного мандрівника вона дуже гарна і після карантину обов'язково люди туди поїдуть. На розвиток внутрішнього туризму як позитивний наслідок карантину нетерпляче очікують працівники галузі. І реальні тури Карпатами, за прогнозами, вже наприкінці травня будуть серед найзатребуваніших. Всі думають про Туреччину, Єгипет, але кордони будуть закриті ще відносно довго. Власне, зараз йде мова про те, щоб якось вчитися туристам, українцям розповідати і зацікавлювати Україною. А поки віртуальні мандрівники переварюють уже побачене, на Прикарпатті для них готують нові тури, маловідомі, але вражаючі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.